П'ять методів, які я використовую, щоб подолати хвилювання. Уільям Лайон Фелпс. Із книги Дейла Карнегі «Як завойовувати друзів та впливати на людей». Нотатки автора. Я був дуже радий провести цей день із професором Єльського університету Біллі Фелпсом. Ось п'ять методів, які він використовує, щоб подолати хвилювання. Цей розділ заснований на записах, які я зробив під час нашої бесіди. Дейл Карнегі. Перший метод. Коли мені було 24 роки, щось зненацька трапилося з моїми очами. Я міг читати не більше 4 хвилин, оскільки потім я відчував, нібито в очах у мене голки. Навіть коли я не читав, мої болі були такі дошкульні, що я не міг дивитися на вікно. Я звернувся до найкращих окулістів Нью-Хевена і Нью-Йорка. Та ніхто і ніщо не могло мені допомогти. Після 4-го дня я просто сидів у темному кутку кімнати, чекаючи ночі. Я був у відчаї. Я боявся, що мені доведеться закінчити кар'єру учителя і поїхати на Захід та працювати там лісорубом. Потім зі мною трапилася дивна річ, яка довела, яку чудову перевагу має наш розум над фізичним станом. Тієї нещасливої зими, коли мої очі були у найгіршому стані, я отримав запрошення на вечір випускників. Зал освітлювався величезними лампами, від яких зі стелі відходили яскраві промені. Від цього світла мої очі так боліли, що я був змушений увесь час дивитися на підлогу. Проте під час мого 35-хвилинного виступу я спокійно, без постійного кліпання, дивився на ці промені і не відчував болю. Коли я закінчив свій виступ, мої очі знову почали пекти. Тоді я подумав, що коли мені вдасться сконцентруватися на чомусь, тільки не на 30 хвилин, а на тиждень, я зможу вилікуватись. Це був приклад того, яку силу має стан збудженого розуму над хворим тілом. Подібний випадок трапився зі мною, коли я плив через океан. У мене почався такий сильний приступ люмбаго, що я не міг ходити. Коли я намагався стати прямо, я відчував нестерпний біль. Але мене запросили прочитати лекцію на кораблі. Як тільки я почав говорити, від болю не лишилося і сліду. Я міг стояти прямо і гнучко рухатися. Я читав лекцію протягом години, а потім спокійно повернувся до своєї каюти. На якусь мить я вирішив, що я вилікувався. Але вилікування було тимчасовим. У мене почався новий приступ люмбаго. Ці два випадки доводять важливість нашого морального настрою. Вони навчили мене насолоджуватися життям. Тому кожний день я зустрічаю так, нібито це перший або останній день у моєму житті. Мене захоплюють чари невідомих пригод, які принесе наступний день. А жоден з нас не може бути захопленим і схвильованим водночас. Я дуже люблю свою роботу вчителя. Я написав про це книгу «Захоплююча робота вчителя». Навчання інших завжди було для мене більше, ніж заняття або робота. Це моя пристрасть. Я люблю навчати, як художник любить малювати або співак співати. Перед тим, як піднятися вранці з ліжка, я думаю про те задоволення, що дасть мені зустріч із моїми студентами. Я завжди усвідомлював, що однією з передумов успіху є ентузіазм. Другий метод. Я виявив, що можу позбавитися хвилювання, почавши читати захоплюючу книгу. Коли мені було 59 років, я зазнав сильного нервового потрясіння. Саме тоді я почав читати книгу неперевершеного Дейвіда Алекса Уілсона «Життя Карліли». Це було дуже доречно.
Я настільки захопився читанням, що забув про свої проблеми. Третій метод. Іншого разу, коли я був пригнічений, я змусив себе до фізичної активності. Кожного ранку я грав у теніс, потім приймав ванну, снідав і грав у гольф. По п'ятницях я ходив до данс-клубу і танцював до першої ночі. Я вірю в чудові властивості поту. Я вважаю, що депресія і хвилювання виводяться з організму разом із потом. Четвертий метод. Не віднині я навчився уникати суєти, поспіху і напруженого ритму життя. Я завжди намагався додержуватися філософії Уілбора Кроса, який, будучи губернатором штату Коннектикут, казав мені: «Іноді, коли я мушу зробити відразу кілька справ, я сідаю, розслабляюся і закурюю свою люльку. Отже, протягом години я відпочиваю і нічого не роблю». П'ятий метод. Я також зрозумів, що терпіння і час розв'яжуть наші проблеми. Коли я починаю через щось хвилюватися, я намагаюся дати своїм проблемам належну оцінку. Я кажу собі: через 2 місяці я вже й думати забуду про цю неприємність. Тому навіщо хвилюватися через неї зараз? Чому б не поставитися до проблеми так само, як я поставлюся до неї через 2 місяці? Зробимо підсумок 5 методів, які професор Фелпс використовує, щоб подолати хвилювання. Перший. Живіть із задоволенням і ентузіазмом. Кожний день я зустрічаю так, нібито це перший або останній день у моєму житті. Другий. Читайте цікаву книгу. Зазнавши сильного нервового потрясіння, я почав читати книгу «Життя Карліли» і настільки захопився читанням, що забув про свої проблеми. Третій. Займайтеся спортом. Коли я був пригнічений, я змушував себе до фізичної активності. Четвертий. Розслабляйтеся під час роботи. Не віднині я навчився уникати суєти, поспіху і напруженого ритму життя. П'ятий. Я намагаюся дати своїм проблемам належну оцінку. Я кажу собі: через 2 місяці я вже й думати забуду про цю неприємність, тому навіщо хвилюватися через неї зараз? Чому б не поставитися до проблеми так само, як я поставлюся до неї через 2 місяці?